Вітаю, мене звуть Ксенія Горбачова, я дизайнерка, і сьогодні я хочу вас познайомити з тенденціями моди для новорічних свят. По-перше, я раджу вам одягатися стильно та комфортно, адже якщо ви почуваєте себе комфортно, значить ви будете впевнені. Далі потрібно звернути увагу на крій, який буде пасувати вашій фігурі. Адже велика кутюр'є Коко Шанель казала, що ідеальна сукня – це хороший крій. Ультрамодною тенденцією цієї зими стали шкіряні вироби. Сукня зі шкіри буде привертати на вас увагу. Наймодніші відтінки – це гірчичні, коричневі, чорні та білі тони. Постійною тенденцією новорічних свят є сукні з оксамиту. Оксамит легко підкреслює жіночність, і ви можете обрати будь-який колір. Саме фешн-тренд – це колір вина. На Новий рік я раджу вам одягнути супер-блискуче вбрання. Зверніть увагу на металеві відтінки – золотий, срібний та класичні кольори чорний та червоний. І пам'ятайте важливе – мода змінюється, а стиль залишається. З Новим роком!